Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 5 лютого. Сьогодні у випуску. Боротьба з корупцією. Сумська облдержадміністрація стане партнером агенції США з міжнародного розвитку USAID. Сумські маршрутки перевірять. Мер нагадав перевізникам про необхідність виконання договорів. 42-й фестиваль народної творчості «Хліборобська пісня» стартував на Сумщині. Сумська облдержадміністрація стане партнером агенції США з міжнародного розвитку USAID для впровадження та поширення практик боротьби з корупцією в Україні. А Ямпільщина демонструє прорив у фінансуванні інфраструктурних проєктів на своїй території. Це головні теми, що обговорили на обласній апаратній нараді. Перша новина, яку озвучує голова Сумської обладміністрації, кадрова. На посаду начальника відділу адміністрування державного реєстру виборців апарату Сумської обласної державної адміністрації з 1 лютого цього року призначений Чекалов Анатолій Вікторович. Наступне повідомлення – свідчення високої довіри до області, говорить губернатор. Команду адміністрації запросили до партнерства у проєкті Агенції міжнародного розвитку USAID. Проєкт схвалений влітку 2017 року і покликаний допомогти українському уряду у запобіганні проявам корупції. З приємністю повідомляємо вам, що саме Сумська ОДА була обрана, а згодом і схвалена Агентством США з міжнародного розвитку в якості адміністрації партнера для впровадження та поширення передових практик запобігання корупції та належної практики комунікації щодо підвищення рівня відкритості, доброчесності та участі в антикорупційних заходах. При цьому інші ініціативи також можуть стати частиною зазначених ключових напрямків нашої співпраці. Микола Клочко дякує посадовцям за їх роботу і наголошує на зростанні особистої відповідальності. В обласній адміністрації має бути нульова толерантність до корупції. І ще раз підкреслюю всім керівникам всіх підрозділів. Ви особисто несете відповідальність за те, що ви робите, що підписуєте. Потім відмазки, типу, мені хтось попросив, там, кум, сват, брат чи хтось ще, вони потім не підійдуть. Цього понеділка про основні показники діяльності звітує керівництво Ямпільського району. Дві головні посади в районі займають жінки. В тому році нам вдалося збільшити показники місцевого бюджету на 140, виконати на 143,6%. Це дає змогу використовувати кошти на поліпшення інфраструктури територій, на зміцнення матеріально-технічної бази, на своєчасну виплату заробітної плати. На Ямпільщині створена ідея «Одна дружбівська об'єднана територіальна громада». Ще у 2016 році доїхати до міста Дружба по розбитих дорогах було практично неможливо. А на пропозиції про об'єднання кількох сіл в громаду обласні посадовці чули категоричні відмови. Нині ж керівник дружбівської громади і профільні чиновники звітують про позитивні зміни. Адже громада отримала кошти з ДФРР і вже вклала їх у цілий ряд проєктів. Водопровод на загальну суму 437 тисяч. А дорога, капітальний ремонт – 293 тисячі гривень. Капітальний ремонт вуличного освітлення по вулиці Гнібіди і Заводська на суму 112 тисяч гривень. Так ми співпрацювали з ДФРР. За державні кошти передані на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Ми ввели в експлуатацію наступні об'єкти. Капітальний ремонт теплогенераторної з заміною котла на твердому паливі в Дружинському міському будинку культури по вулиці Шкільна на загальну суму 1 мільйон 314 тисяч гривень. І капітальний ремонт зовнішнього освітлення по вулицям Центральна, Шевченко, Логова, селі Чіковка на загальну суму 159 тисяч гривень. Торік на Ямпільщині завдяки співфінансуванню з державного і місцевих бюджетів вдалося взятись за ремонт доріг. 2 мільйони 200 тисяч гривень на дорогах державного значення, на дорогах місцевого значення 5 мільйонів 300 тисяч гривень. Відповідно, ремонтні роботи були виконані на площах 5 тисяч метрів квадратних, це державні дороги, і 10 тисяч метрів квадратних, це місцеві дороги. В митних коштах у нас передбачено 20 мільйонів гривень коштів на одну з самих проблемних питань, це шостка Ямпіль дорогу. І 108 мільйонів на три райони у нас передбачено митних коштів. Це Сердинобудський, Ямпільський і Глуховський район. За рахунок коштів Державного дорожнього фонду в цьому році ми плануємо використати кошти в сумі 4 мільйони 200 тисяч гривень на дорогу Ямпіль-Свиса-Марчихіна-Буда.
Княжичі, на Дружбинську ОТГ на дві вулиці по 1 050 000 на кожну, набережна і заводська, і 2 100 000 плануємо використати на дорогу Дружба-Чуйківка. З 1 січня Дружбівська міська рада вже працює на прямих міжбюджетних відносинах з Мінфіном і держбюджетом. Освітня сфера громади об'єднана в навчально-виховний комплекс і передана на управління громади. Так само культурні об'єкти і медичні заклади. Незабаром запрацює центр первинної медико-санітарної допомоги. В центр, який створився, включено в структуру 6 закладів. Перше – це Дружбинська міська лікарня, яка обслуговує фактично 5 500 осіб, і дві амбулаторії загальної практики сімейної медицини, які є в Дружбі. А також це фельдшерсько-акушерський пункт в селі Чуйківка та фельдшерський пункт в селі Дорошівка. На 2018 рік за кошти з екологічного фонду планують капремонт нині аварійної водопровідно-каналізаційної мережі у місті Дружба. Нині готують документацію на проєкт. Перше питання, яке на сесії буде розглядатися обласної ради, це виділення вам коштів. Але, знову ж таки, прискоритися з проєктом, щоб він вже на момент прийняття рішення депутатами, він вже був. Губернатор наголошує, розвиток прикордонних районів на особливому контролі у керівництва держави. І обіцяє безумовну підтримку із боку обласної влади. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Сумські маршрутки перевірять. Мер нагадав перевізникам про необхідність виконання договорів. Своїм же підлеглим Олександр Лисенко доручив підготувати звернення до Верховної Ради щодо безконтрольного росту цін на соціальні групи товарів. Також під час апаратної наради говорили про очікуване погіршення погоди та можливість оголошення карантину у школах. Головна тема апаратної наради – робота громадського транспорту. Міський голова ініціює перевірку приватних перевізників. Створити комісію, даю на це місяць по перевірці роботи приватного транспорту. Через місяць ми повинні побачити уже іншу якість надання послуг. Я думаю, їм багато часу давалося. Якщо хтось думає, що ми будемо дивитися, як люди страждають, їдуть з зонтика в маршрутці – вони помиляються. Перевіряти будуть не лише стан маршруток, але й графік руху, дотримання якого Олександр Лисенко вимагає і від електроавтотрансу. Не повинно бути тенденції, що постійно зриваються графіки. Будь ласка, контроль графіків, тому що ми зараз поки що даємо місяць приватним перевізникам, а вам ми місяць не даємо. Вам ми з цього тижня починаємо перевіряти графік руху нашого з вами комунального транспорту. Перевізники і комунальні служби мають бути готовими до очікуваного погіршення погоди. А щоб дороги були очищені від снігу, мер просить поліцію не дозволяти водіям залишати автомобілі на проїзній частині. Законних підстав заборонити таку парковку немає. Потрібно встановлювати заборонні дорожні знаки. Ті направлення, ті участки, де люди найбільше наглеють і ставлять практично неділями, не збігаються машини, і причому більше грузні. Місця, щоб встановити знаки «Остановка» або «Стоянка запрещена». Ми з ними согласували, ці схеми розроблені, потім будемо вже… Другого варіанту немає. Пропозиції щодо встановлення таких знаків планується винести на розгляд виконавчого комітету. Справедливих цін на соціальні групи товарів хоче Олександр Лисенко. Говорить, мерія і навіть облдержадміністрація позбавлені права впливати на цінову політику. Тож звертатися міські обранці мають до Верховної Ради. Давайте ми дамо порівняльну таблицю і в зверненні міської ради зробимо порівняння. І на сесію на цю підготовимо. До всіх депутатів наших, обласних депутатів давайте звернемося, до обласної ради звернемося, до депутатів Верховної Ради. Хай вийде депутат Верховної Ради від Сумщини і скаже, шановні, отак молоко було 9, зараз 18. Що будемо робити? Тому давайте таким чином, якщо ми далі будемо просто сидіти і дивитися на тим, як зростають ціни на гази, на електрику, на все інше, це буде неправильно. Епідемії грипу у Сумах немає, але хворих городян все більше. Зафіксовано 1798 випадків захворювання на грип та ГРВІ, що на 20% більше, ніж попереднього тижня. Серед захворілих 67% – це діти. У таких школах, як 29-та, 30-та, 9-та, 12-та, класична гімназія – самий високий рівень захворюваності. В деяких класах хворіє половина учнів, тож освітянам радять подумати про карантин.
Якщо є така, такий сигнал є, то я думаю, що треба, щоб сьогодні всі школи і садочки підготували інформацію, де є там де класи або групи, захворюваність 50%. В яких групах, класах, в яких школах є така інформація. Якщо таке є, то далі вже приймаємо рішення. Тим часом сумчан просять убезпечити себе і свої родини від дифтерії. Усі мають знати, що дифтерія не лікується нічим, окрім протидифтерійної сиворотки, якої нема. Прививка є, щеплення, а лікування нема. Тому краще зробити і попередити. Вакцина від дифтерії у лікарнях є, як і можливість зробити щеплення від кору. Минулого тижня цим скористалися понад 5000 дітей. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Зміни в країні, питання соціального захисту і національного відродження. Народний депутат України Олександр Сугуняко зустрівся з представниками ветеранських організацій Сумщини. Якої підтримки чекають пенсіонери від парламентарів-земляків – дивіться далі. Члени місцевого осередку просвіти, представники ветеранських організацій області збираються разом, аби поспілкуватися з нардепом. Найбільше людей турбує рівень життя. Питають про ціни на комунальні послуги, продукти і тотальне безробіття. Олександр Суганяко погоджується. Справа у монополії. Не може існувати держава, коли природні монополії в приватних руках. Треба ставити питання, як мінімум, про повернення державного або суспільного контролю за природними монополіями, а краще націоналізації. Чи не найголовнішою темою обговорення стало питання соціальної справедливості? Є лише дві моделі суспільного і державного устрою, говорить нардеп – ліберальна і соціал-демократична. Переконує, майже 400 партій, що існують в Україні, не в силах розв'язати проблему бідності населення, адже мають одну мету – дійти до влади і збагатитися. На жаль, Верховна Рада, щоб ви розуміли, це відображення нашого суспільства. Більшість – це представники певних кланів, олігархів або певних угрупувань, які, на жаль, виконують ті завдання, з якими вони прийшли. Поки не буде змінено систему влади, кардинально, на жаль, нічого мінятися не буде. Попри це, говорить Олександр Суганяко, вдалося проголосувати за важливі законопроекти. Ухвалено рішення щодо індивідуальних газових лічильників. Частка ренти за користування надрами відтепер залишатиметься в місцевих бюджетах. Не оминув увагою й питання продажу землі сільгосппризначення. Землю за межами населених пунктів треба передати, законопроект відповідний поданий, передати громадам під контроль громад. Землю, яка розпайована, треба, щоб був земельний державний банк, який має першочергове право, якщо хоче людина продати, забрала держава, а потім здавала в оренду. І земля – це єдине і найбільше скарб, який є в Україні. Треба, щоб воно було постійно під контролем громадянського суспільства. Наприкінці зустрічі сумські ветерани і члени просвіти подякували нардепу, що не стоїть осторонь культурних проєктів. Цього разу він долучився до видання книги, приуроченої до 135-ї річниці з дня народження видатного земляка Олександра Олеся. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах згоріли дві автівки – Volkswagen Passat та ВАЗ зайнялися у гаражах. Рятувальники припускають, що пожежа сталася через замкнення в електромережах автомобілів. Подробиці далі. Близько 7-ї години ранку у гаражі поблизу першої міської лікарні спалахнув Volkswagen Passat. Пожежників викликала сумчанка, яка помітила дим із вікна своєї оселі. Рятувальники подолали вогонь за півгодини, двигун та переднє колесо машини вигоріли вщент. Близько 12-ї також у гаражі, але по вулиці Рубіжній, район Баранівки, спалахнув ВАЗ-2108. Власник самотужки викотив машину з гаража і намагався загасити її вогнегасником, але коли побачив, що вогонь потрапив у салон, викликав пожежних. Попередня причина займання – коротке замкнення електромережі. Другий фестиваль народної творчості «Хліборобська пісня» стартував на Сумщині. Музична подія щороку збирає на сцені аматорські колективи з усього Сумського району. Цього разу фестиваль приурочили до 80-ї річниці утворення Сумської області. Про відкриття «Хліборобської пісні» у нашому сюжеті.
Фестиваль «Хліборобська пісня» єднає сотні шанувальників народного мистецтва. Він сприяє розвитку аматорської творчості та української музично-хорової культури. Співоче свято проводять щорічно у кілька етапів. Цьогоріч відкриття музичної події відбувається у відремонтованому будинку культури села Сад. Щедрий край, багатий край, а в нім робочі люди. Хай буде сіль і коровай, тепло в родинах буде. В цьому фестивалі беруть участь всі аматори художньої самодіяльності Сумського району. І в цьому році це 24 сільські ради, в тому числі, як завжди, 6 об'єднаних територіальних громад. Основна мета – це, по-перше, підтримка аматорів. Підтримка художньої самодіяльності в Сумському районі. Люди приїжджають, щоб, як кажуть, показати і себе, і подивитися на інших. Відчути себе серед інших, які вони, на якому рівні. І кожного року учасники колективів, творчих колективів, а їх біля 200 колективів в Сумському районі, і це 48 клубних закладів, це одна із найвеликих кількість в Сумській області. Кожен клубний заклад хоче гарно підготуватися до цього фестивалю, а коли готуються колективи, піднімається рівень. На відкритті фестивалю свою творчість представляють аматорські колективи зі Стецьківки, Старого Села та села Сад. Послухати українську пісню збираються люди з усього району. Хтось прийшов підтримати своїх односельців, а дехто – просто насолодитися народною творчістю. Народна пісня, перш за все, своє, наше, рідне. Українське. Ну, і дивимося, і душу радує, і серце. Я тут виросла, і колись, коли була молода, на цій сцені теж виступала, я читала вірші. А тепер я приїхала подивитися, як молодь виступає. І це мої односельці теж будуть виступати. Відкриває фестиваль «Хліборобська пісня» аматорський народний хор села Стецьківка. Ой, Василю, Василю, очі як пасинки, ось ті трішечки дружок у моїй картинки. Дуже гарні виступи, підготовка, дуже велика увага приділена патріотизму. Мені дуже сподобалося. Зіна Василівна щорічно бере участь у фестивалі з моменту його започаткування. Мені 72 роки, і з них я з 5 років співаю. Ну, а взагалі вже в мене 46 років усіх проспівала. Так, у нас така сім'я співуча, ми всі разом. Ми в сім'ї співаємо, вдома співаємо. Сьогодні вона виступає зі своїм аматорським колективом. Традиція співати є і в сім'ї пані Наталі. Вона теж учасниця садівського аматорського народного хорового колективу. До пісні її привчила мама ще з дитинства. З того часу вже понад 30 років бере участь у фестивалі. Пісня – це, ви знаєте, це таке натхнення, це любов до пісні, це, ну, не передати. Пісня – це луна якась іде, як сонячна, гарна. І в пісні народжується, розумієте, коли ми співаємо, то від душі ми це робимо. І пісня – здоров'я. Здоров'я додається, як мама говорить. Так що пісня – це для нас саме найкраще. Старосільський народний хор існує вже понад 80 років. У його складі 50 учасників. Ми завжди приїжджаємо з сподіваннями на гарний виступ і принести людям радість якусь в цьому житті. А з репертуаром, завжди у нас репертуар – це українські народні пісні, старовинні пісні, сучасні пісні, пісні сучасних композиторів. І все про Україну, все українське. Підтримуємо українського виробника. На фестивалі вирішили дивувати як репертуаром, так і масштабністю. Без пісні ми не можемо жити. Ми всі бросаємо все вдома і біжимо. Це вже як наркотик, наша пісня.
Цьогорічний захід організували у рамках обласного фестивалю народної творчості «Квітуй в любові і добрі, Сумщино, край благословенний», який приурочили до 80-ї річниці утворення Сумської області. Підтримувати культурні традиції – це наше завдання. І передавати культурну спадщину нашим нащадкам, зберігати її. Знову ми підходимо до питання самоідентифікації нас як українців. Тому такі культурні заходи, вони мають просто першочергове значення. Ми бачимо багато тут діточок. Це також важливо, що діти доторкаються до нашої культурної спадщини. Коли бачиш оцей чудовий палац, то бачиш, що дійсно тут можуть збутися мрії. Дуже приємно в ці непрості часи, коли зустрічаєшся з сотнями, тисячами людей, і більш відчуваєш і чуєш ті проблеми, які існують в суспільстві і в державі. Дуже приємно інколи бути на таких чудових заходах, творчих заходах, заходах созидання, відкриття. Учасники фестивалю виконують як фольклорні композиції, так і сучасні пісні у незвичній обробці. Такі заходи, говорять гості, не лише відточують майстерність колективів, а й розширюють світогляд слухачів. Хліборобську пісню проводять щороку і кожного разу повні зали глядачів. Процентів 90 пісень я їх не чув, хоча я ж філолог. Не чув я їх ніколи в житті ні виконання, ні слів, ні мелодії. Але як прекрасно звучить, це знову і знову підкреслює, що ми піднімаємо ті пласти, історію, традиції, звички нашого народу, і шана і уклін всім, хто в цьому приймає участь. Фестиваль ці і всі ці колективи, вони не стоять на місці, вони розвиваються, і навіть ті костюми, і ті сцени, ті номери, які ми бачили ще 2-3 роки назад з Геннадієм Володимировичем і сьогодні, ну це насправді, я вже сказав Микола Олексійович, це рівень вже не тільки районний, мабуть, і не тільки в області, а й в Україні будемо виглядати одним із найкращих. Фестиваль триватиме до 24 лютого, а гала-концерт відбудеться 14 квітня у Сумському академічному театрі імені Щепкіна. Тоді і стане відоме ім'я переможця хліборобської пісні 2018. Тоня Борзеленко, Оксана Цибуля, Максим Ткачов, Сергій Метенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sum.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.